Чернівецькій області на україно-молдавському кордоні прикордонниками та працівниками Служби безпеки України було виявлено незаконний трубопровід для ймовірного перекачування спирту та інших речовин. Під час здійснення перевірки державного кордону на ділянці відділу Мамалига Чернівецького загону працівниками СБУ та прикордонниками було виявлено трубопровід, розташований на українській і молдовській сторонах кордону. Після дослідження трубопровіду було виявлено залишки білої прозорої речовини із характерним специфічним запахом, невстановленого характеру. Трубопровід протяжністю 15 метрів прокладено біля села Дребкауце, Республіка Молдова, у напрямку українського села Козиряне Кельменецького району. В рамках проведення спеціальних заходів з протидії контрабандній діяльності за допомогою технічних засобів вдалося виявити ознаки можливої підготовки до здійснення протиправної діяльності. На даний момент тривають заходи щодо встановлення осіб, причетної до протиправної діяльності. Варто сказати, що даний трубопровід був виявлений за допомогою технічних засобів, а саме гідрорадару, який допоміг встановити підготовку до протиправної діяльності. Петро Гайдашчук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Після Марганецької трагедії у жовтні 2010 року, коли під час зіткнення пасажирського автобусу з потягом загинуло 45 людей, управління ДАІ в Дніпропетровській області має завдання проводити систематичну роботу з профілактики дотримання правил дорожнього руху на залізничних переїздах. Два рази в год проводяться определенні мероприятия, во время проведения которых обследуются железнодорожные переезды, даются предписания на устранение выявленных недостатков с целью обеспечения безопасности дорожного движения, то есть обновление знаков, светофорных объектов установленных и розмітки і всього остального. У результаті таких профілактичних заходів, відзначають в області, з початку року було зафіксовано 180 випадків порушень правил перетину переїздів автомобільним транспортом. Щоправда, трагічні наслідки мали лише дві дорожні пригоди. В першому випадку одна людина була поранена, в іншому – загинула. 3 августа в П'ятихатському районі водитель автомобіля «Форд», так сказать, проигнорировал требования и осуществил переезд через железнодорожный путь вне железнодорожного переезда. Ну, то есть попытался самостоятельно проехать там, где ему понравилось. В результате чего произошло столкновение с подвижным грузовым поездом, и мужчина 30 лет в результаті полученних травм скончався. Проблемою, відзначають представники дорожньо-патрульної служби, є те, що більшість залізничних переїздів в Дніпропетровській області взагалі не мають систем регулювання дорожнього руху. Тобто ані шлагбаумів, ані світлофорів. Здебільшого це лише придорожні знаки, які зобов'язують водіїв зупинятись. Утім, дотримуються даних знаків далеко не всі, наголошують інспектори. І додають, штраф на такі порушення складає від 255 до 340 гривень. У разі ж ігнорування електричних сигналів, забороняючих проїзд, нетерплячому водієві доведеться сплатити штраф вже від 425 до 510 гривень. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, об'єктив, 27 канал. У Тернополі впіймали браконьєрів, які сітками ловили рибу на Тернопільському ставі. Рибалили з допомогою заборонених засобів навпроти пристані, де швартують тернопільські теплоходи «Герой Танцоров» і «Капітан Парій». Звідти й починалося розставляння сіток. В ніч на 3 вересня браконьєрів підстерегли працівники рибоохорони і Федерації риболовного спорту Тернопільської області. Вранці заборонений улов витягували вже під наглядом міліції. Риба типу для нашого озера, в основному короб цей, що ми зарибнили. Три порядки було сітки, тобто зв'язані докупи. Я думаю, штук 5-6 сіток стояло. Ну, то, що ми вночі бачили, коли виходили на воду, це було три мішки. Федерація риболовного спорту з залученням рибінспекції. Три доби. Ночами отут проводили роботу, щоб спіймати от таких от людей, які використовують, напевно, і державні будови для того, щоб зробити точку браконьєрства і так далі. Підозрювані в незаконному вилові риби – охоронці бази швартування тернопільських теплоходів «Герой Танцоров» і «Капітан Парій». Три чоловіки в них на зміні, то
два сторожі. На змінах двох сторожів виходили. То ми провірили журнал, по журналу якраз. Двоє вже сходяться в ті дати, коли знімалися тут сітки. Ну, щоб тут були раніше зняті. Ну, зайдіть в середину, подивіться, скільки там в них в цих було, в тумбочках сіток стояло. Інші працівники пристані запевняють, про такий промисел охоронців бази нічого не знали. Як сказати, я просто не зауважив, і ще було попередження, мною було попередження, не дай Бог, бо лодка стоїть, ота голубенька, ну, вона використовувалась як підкрашування теплоходів, ну, як хазяйственна лодка. Не дай Бог, кажу, рибачити, маєш удочку, територія за вами. Із сіток звільнили 32 кілограми риби. Завдані збитки підраховують у 35 тисяч гривень. Ці гроші винуватцям доведеться компенсувати. Крім цього, в улові опинилася рибина «Рибець», занесена до Червоної книги, що тягне порушення кримінальної справи. Також охоронці у пристані пообіцяли звільнити з роботи. Звісно, щоб не працювати не будуть, і якщо буде охрана, то буде такі, що не способні рибачити. Я розумію таке, бо тому що таке, як вже виявилось, за 53 роки я перший в шоці таке вогляд. Прикрим активісти називають те, що ці браконьєри не єдині, які сітками ловлять на Тернопільському ставі. Крім того, цей випадок стався напередодні чемпіонату України з риболовного спорту по фізеру, який запланований на вихідні 5-6 вересня. Всім відомо, що запущена риба і запускається, а от такі дії наших пересічних громадян приводять до того, що нам і соромно, тут же всім відомо, має бути два, на цій акваторії два чемпіонати світу. Так як ж ми будемо гостей зустрічати і так далі, як ми самі такі. Громадські активісти, промисловики, інспектори та посадовці об'єднались у боротьбі із незаконним виловом риби. В той час, як до парламенту внесли законопроект про мораторій на промисловий вилов риби, рибаки вирішили показати, хто наносить шкоду водоймищам, а хто працює на користь держави. Промисловики становятся ответственными хозяевами на водоеме. Они не только вылавливают рыбу, но и будут ее, как общественность, охранять, зарыблять водоемы, проводить мелиорации, то есть расчистки природных нерестилищ. До компанії долучили ЗМІ. Журналістів та операторів посадили на човни і повезли по Київському водосховищу у пошуках браконьєрських сіток і тих, хто їх ставить. Зараз ми слідуємо за інспекторами рибінспекції. Вони знають, де риба знаходиться в цей час і де на неї полюють браконьєри. Там і будемо шукати сітки. Довго шукати не довелось. Поодинокі пластикові пляшки та уламки пінопласту і виявились браконьєрськими позначками. Рибалки розповідають, незаконні сітки зустрічаються часто, проте прибирати їх самостійно заборонено. Для цього треба викликати рибінспекцію. Так сталося і цього разу. Перше знаряддя лову було сплетене з трьох сіток і зягнуло більше 200 метрів. Риби у ньому набралось небагато. Проте, якщо б власника цих сіток упіймали, то штраф сягнув би кількох тисяч гривень. Якщо піймаються з цією рибою, приблизно я вам скажу, що один судачок незаконно пійманий – це 510 гривень штраф. Тут ми приблизно бачимо їх хвостів 7. Тобто це тільки за судака, який пійманий цю сітку – 3,5 гривень. Також тут бачимо плітку, яка коштує 85 гривень. Оскірка. Оскірка коштує незаконно піймана 34 гривень. Ну і рак, ви бачили рака. Рак це 25-50. Піймати браконьєра можна тільки на гарячому. Знайти ж власника залишених сіток на суші майже неможливо. Хоча, за словами інспекторів, ми нанесли правопорушникам матеріальних збитків. Одна така сітка коштує близько 500 гривень. Та вочевидь, витрати окупаються і навіть штрафи не лякають. Тільки на Київському водосховищі інспектори щотижня знімають близько 20 таких знарядь. Саме тому громадські активісти та законослухняні рибалки вимагають підвищення відповідальності для браконьєрів. Нужно это зло сделать экономически, финансово невыгодным, чтобы браконьер знал, взял в руки сеть, иди продавать хату, чтобы выплатить штрафы,
чтобы выплатить компенсацию за нанесенный природе ущерб. Если ты взял в руки электроудочку, суши сухари, знай, что это тюрьма, потому что массовое убийство водного живого ресурса должно наказываться только уголовно. Представники держструктур зі свого боку пообіцяли допомагати рибалкам, а в рамках реформування рибної галузі поновити склад рибних інспекторів і поліпшити їх устаткування. Повне перезавантаження органів рибоохорони. Що в рамках цього планується? По-перше, це ліквідувати діючу структуру, створити абсолютно нову. Що дасть можливість створення нової? Це, по-перше, можливість підняти заробітну плату більше, ніж в 2 рази. Тобто ми очікуємо, що 4-6 тисяч гривень – це те, на що ми можемо запропонувати інспекторам. Відібрати всіх інспекторів заново, провести конкурс. Людей, які прийшли нові, готові, скажімо, чесно працювати, ми готові навчити. Ми закликаємо приєднуватися до наших органів рибоохорони і вже очікуємо і людей, які віддали, скажімо, нашій батьківщині багато, приймали участь в АТО, це теж ми готові їх приймати в свої лави. Окрім того, в нову рибоохорону ми вже провели багато переговорів з міжнародними донорами, вони готові нам допомагати з закупівлею нових човнів, нового сучасного обладнання, починаючи від біноклів, приборів нічного бачення, квадрокоптерів, для того, щоб забезпечити менше, можливо, кількістю рибінспекторів органів рибоохорони, але більш ефективно працювати. Поки щорічно інспектори затримують більше 100 тисяч браконьєрів. Яку шкоду наносять державі та її водним ресурсам усі рибалки-правопорушники, встановити неможливо. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Серед білого дня просто з капоту сірого Нісану, навіть не ховаючись, торгують алкоголем. В асортименті – горілка та коньяки. Ані акцизних марок, ані ліцензії. А що по чому у вас? Коньяк 55. 50 гривень горілка, так? Да? Дайте мені, будь ласка, пляшку. Чого? Горілки. Горілки? Я така? Я така. Та мені любу, давайте. Так. Дайте мені ще чек, будь ласка, на горілку. Ще там не хочу. А чого? Нема касового. А ліцензія у вас є на торгівлю? Ні, то цей. А ліцензія є на торгівлю у вас? Так, зараз. Я визиваю міліцію, мабуть, так? Доки Роман Стасюк викликав міліцію, торговці з імпровізованого прилавку на капоті автомобіля прибирають свій нехитрий крам сумнівного походження з Придністров'я і без акцизних марок. Півгодини словесних перепалок, очікування наряду міліції, який до слова так і не приїхав, і, вочевидь, власник контрафактного краму вирішує втекти з місця, аби уникнути відповідальності. Рома, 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 гей! Гей, не роби хі! Ти що? Ох, страшний чоловік! Далі ще 10 хвилин очікування на швидку, потім ще 20 в очікуванні наряду Державтоінспекції. І цілий день поневіряння лікарнями та коридорами міськвідділку, аби і дорожньо-транспортну пригоду належним чином оформили. І про факт торгівлі оковитою без акцизних марок і ліцензії не забули. Хотіли поборотися з нелегальною торгівлею алкоголем. Ну, я знаю, що на сьогоднішній день за одна точка по торгівлі алкоголя ліцензія коштує для міста в міський бюджет, іде 12 тисяч гривень. З кожної бутилки алкоголя йде в державний бюджет мінімум 13 гривень з кожної пляшки. Тобто, якщо людина продала 100 пляшок, можете порахувати, скільки грошей вона не доплатила в бюджет. А це пенсії, це заробітні плати всіх бюджетників, вчителів, міліції, тої ж самої, лікарів, студентів, це наші дороги, це наші гроші. Тобто, якщо люди бачать десь злочин і за це мовчать, я рахую, це теж злочин. Тобто, треба боротися з цим і не зважати ні на що. На мою думку, міліція вчора теж, ми приїхали, подзвонили по 102, міліція їхала, група по ДТП приїхала швидко. Ну, правда, спочатку швидка допомога, а група, та, що мала приїхати по злочину, по торгівлі неліцензійним алкоголем, і ще й виробник там Придністров'я, ну, тобто ці гроші йдуть на, ну, на зброю, я думаю, для тих, з ким ми воюємо на сьогоднішній день. І група їхала, по-моєму, 2 години, і так і вона не доїхала. Приїхали, не зрозуміло. Тобто хотілося б таке побажання, щоб міліція працювала краще і швидше.
Потенційного вбивцю міліціонери так і не затримали, попри те, що і торгівля спиртним, і умисний наїзд на пішохода, і в те, що з місця ДТП вдалося зняти на камеру. Олександр Туз, Дмитро Леонтьюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного. Близько 3-ї години ночі з неділі на понеділок на номер міліції 102 поступило повідомлення, що на даху Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської хтось порпається. Далі були наряди міліції і затримання. За попередніми даними, зловмисник зрізав більше 50 квадратних метрів мідних листів, які вкривають покрівлю споруди. За 110 років свого існування у театрі імені Ольги Кобилянської відбувалися різні вистави та пригоди, але такого ще не було. Посеред ночі крали дах. Видряпавшись на дах театру, можна побачити нерадісне видовище. То тут, то там лисіють дошки, верхівки карнізів обідрані, а подекуди валяються листи оцинкованої сталі. Вони не були потрібні зловмиснику чи навіть зловмисникам, розповідає начальник пожежної охорони служби театру. Мені позвонили без 15:03 ночі, черговий, і повідомив, що спіймали злодія. Спіймали злодія, коли я перелякався. Каже, був на даху і знімав бляху. Ця людина, що його спіймав, сказав, що це не перший випадок. Вони перший раз були вдвоєм. Вони щось не поділили грошима, чи що у них там якісь тьорки йшли, чи що. І він вирішив заробити. Другий раз. Не знаю. Другий, а може третій. Ніхто це не знає. Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської був збудований за проєктом австрійських архітекторів Фельнера та Гельмера, які проєктували також театри Одеси та Відня. Це пам'ятка архітектури національного значення, зведена у стилі бароко. Спеціальна комісія, яка піднялась на дах для того, щоб попередньо оглянути і оцінити збитки, обурюється. Кому могла прийти в голову ідея паплю ужити цю споруду? Я думаю, що залучимо всі сили, які ми тільки можемо. Мається на увазі, щоб якомога швидше, скажімо так, і чесно, і прозоро пройшло розслідування. Все ж таки хотілося б бачити героїв сьогоднішнього дня в обличчя. Мені здається, я так переконана, можливо, я себе обманюю, але хочеться, щоб це так було, що це не чернівчанин зробив і не житель Чернівецької області, тому що я знаю, що чернівчани дуже трепетно і бережно відносяться до своїх святинь, якими можна гордитися. Зловмисника затримали цієї ж ночі на гарячому, розповіли у прес-центрі УМВС. Прибула на місце події, на місце вищевказаної адресою. Обстежили територію та прилеглу територію. І на криші даного драмтеатру нам був виявлений злодій. І заблокували вихід і зловили даного громадянина. На гарячому, коли спускався з лісниці. На даху було мішок знайдений, мотузок, ножниці по металу, якими він вирізав даний метал. Що ви зробили? Особа правопорушника ним виявився 35-річний мешканець, уродженець і мешканець міста Чернівці. Раніше неодноразово засуджений за злочини різної види категорії. І на даний час нами проводяться всі заходи, спрямовані на встановлення вартості викраденого майна. Відповідно, пред'явлення особі підозри та обрання відповідного запобіжного заходу. За словами правоохоронців, зловмисник пояснив свій вчинок тим, що у нього не було грошей для існування, а мідь, якою вкритий весь дах драмтеатру, надзвичайно бажана сировина у пунктах прийому металобрухту. Дирекція театру на це розводить руками. Кілька днів тому було підписано довгостраждальний план реконструкції цієї споруди. Юрій Марчак каже, тепер роботи додасться. У нас є ще в запасниках, мідна бляха. Я думаю, що вже сьогодні підрядчик приступить до роботи. І до дощу постараємося перекрити ту частину, яку пошкоджено. Але я думаю, що повинен бути резонанс. Резонанс немалий, в зв'язку з тим, що пам'ятник архітектури, центр міста, до чого доведені люди, яким чином вони могли додуматися до такої крадіжки, я не можу казати, в мене, власне кажучи, немає слів.
Тим часом правоохоронці кажуть, що людині, яку піймали на крадіжці металу, збираються інкримінувати 185 статтю Кримінального кодексу, тобто крадіжка, що карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або позбавленням волі на термін до 3 років. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Онук Віктора Бузавіра знаходиться в Охматдиті. Хлопцеві всього 15 років, втім він вже встиг пройти декілька курсів хіміотерапії. Діагноз – острий мієлоїдний лейкоз. Він перенес 5 блоків хіміотерапії, потім був рецидив. Пытались восстановить его к лечению за границей, привести в состояние ремиссии, не получилось. Но были вынуждены, согласовав с родителями, провести операцию в Киеве. Папа выступил донором. На 90-й день опять был обнаружен рецидив. Представники громадської організації ініціювали проведення круглого столу «Стабільна підтримка родин з онкохворими дітьми». Запросили спеціалістів, екологів, представників міської влади. Причин виникнення онкозахворювань декілька – стреси, погане харчування, забруднення атмосфери викидами підприємств та автомобілів. Щодо свіжості повітря, то у Слов'янську рівень забруднення перевищує норму у 3-4 рази. Уровень загрязненности по городу Краматорску составлял 10,22, это индекс загрязнения атмосферы, а по Славянску он составлял 11,4 единицы. Норма от 1 до 3 индекс загрязненности атмосферы. Вже 5 років Краматорська міська громадська організація намагається допомогти сім'ям, які стикаються з такими проблемами. Наразі Краматорськ на першому місці по кількості онкохворих в Україні. На даний момент 4 дитини гостро потребують допомоги. Найти способи рішення цієї соціальної проблеми, в якому руслі, як спасати цих дітей, як допомагати сім'ям, в яких такі дітки з'явилися. З власного досвіду роботи голова правління громадської організації каже, єдиноразової допомоги не вистачає, щоб підтримати всіх онкохворих дітей. Тож вирішили звернутися до підприємств Слов'янська, Краматорська та інших міст, розташованих поряд, аби ті за згодою усього колектива працівників щомісячно робили благодійні внески. Організатори обіцяють, що система буде прозорою і кожен з легкістю зможе перевірити, куди витрачені кошти. Открыть специальный расчетный счет, и все, кто будет принимать участие в этом проекте, то есть все, кто будут какие-то средства перечислять туда, будут обязательно включены в состав аудит-комиссии, которая будет наблюдать за движением этих денежных средств на этом расчетном счету. Також представники організації написали звернення до місцевих депутатів та очільника регіону з пропозицією винести на розгляд Верховної Ради та Кабміну питання про надання державного фінансування Краматорська як міста, у якому велика кількість онкохворих. Наразі, поки такий рахунок не відкритий, можна особисто передати допомогу за адресою вулиця Соціалістична, 35, кімната 1, з 10 до 5 вечора. Конференция посвящена истории развития архивного дела и проблемам краеведения. Вопросов и тем, которые следует обсудить, что называется, сидя за круглым столом, за это время собралось немало. Форум собрал 86 ученых из 6 стран мира. Сами организаторы мероприятия рассказали, специально постарались приурочить конференцию ко Дню города. Первую такую конференцию мы проводили 15 лет тому назад. Это было в 2000 году. И тогда общественность, которая очень широко была представлена в прежний раз, пожелала, чтобы такие мероприятия были постоянным явлением. Однако лишь через 15 лет нам удалось снова собрать вот такое представительное сообщество. Здесь присутствуют наши коллеги из разных городов, из разных архивных учреждений. Представлены 9 городов Украины. Это Киев, Херсон, Николаев, Харьков, Полтава, Черкасы. Ну и мы очень рады, что они все-таки добрались до Одессы и представят свои очень интересные доклады. На протяжении 2 дней зарубежные ученые, ведущие специалисты страны и региона будут обсуждать вопросы и проблемы архивного дела. Всего запланировано 5 секций, где участники международной конференции будут выступать со своими докладами. Я надеюсь, что вот нынешняя научная площадка станет еще одним камушком в том строительстве Одессы как
интереснейшего и исторического, и культурного, и туристического центра. Поэтому дискуссии, думаю, позволят нам найти ту прекрасную золотую середину, как должен развиваться город, чтобы сохранить свою историю и свою архитектуру. Несмотря на многолетние обещания, данные с самых высоких трибун и столичных кабинетов, у Государственного архива Одесской области по-прежнему нет ни помещений, действительно приспособленных для хранения огромного массива ценной информации и работы с ней, ни для проведения столь масштабного мероприятия. А потому участников конференции принимают сразу несколько ведущих учреждений города, партнеров и друзей областного архива. В их числе Одесский литературный музей. Много лет, практически всю историю своей деятельности литературный музей сотрудничает с Одесским областным архивом. Это очень тесные связи, потому что, наверное, мы делаем общее дело, мы храним историю, мы храним документы истории. Очень важно следовать правде документа. Это то, что преодолеть нельзя. Главные темы конференции, они же и самые актуальные, это решение проблем сохранения Национального фонда Украины, вопросы, связанные с оцифровкой, формированием электронного архива, все то, что имеет отношение к деятельности госхранилищ. На встрече специалисты затрагивали различные актуальные вопросы. В каком направлении должно двигаться архивное дело, как идти в ногу со временем, а также каким образом решать уже имеющиеся проблемы. Информация уже не будет зберігатися в паперовому варианте. Да? Тобто вона вже зовсім іншу має характер, зміст. І відповідно для цього потрібна інша кваліфікація. Плюс до того, яка вже є у архівістів, інше технічне обладнання, інші технології. Серед гостей міжнародної конференції немало і іменитих істориків. Слід доводити, що історик без вивчення першоджерел, архівів, він в кращому випадку – це інтерпретатор історичних подій і так далі. Тому, звичайно, актуальна дуже тема, проблематика, ну і і урочиста подія, все-таки 95 років, як заснуванням Одеського обласного державного архіву, який фактично ми, історики, науковці, є головними, ну, можна так сказати, споживачами результатів отої копіткої праці архівістів, зокрема Одеського обласного архіву. Без Одесского архива, его фондов и участия одесских архивистов многие сегодняшние историки не смогли бы похвастаться законченностью своих трудов. Я историк, который работает в области искусствоведения, скажем так, но без Одесского архива, без фондов Одесского архива, который касается истории итальянской оперы Одессы, я бы не сделал ни своей кандидатской диссертации, которая касалась истории итальянской эмиграции в Украине, ну и не написал бы уже часть своей докторской диссертации по украинско-итальянским связям музыкально-театральным, потому что без Одессы это невозможно, а без Одесского архива тем более, поскольку фонды эти очень богаты материалом, который в большинстве еще не исследован. Иностранные гости тоже рассказывают, многие свои работы писали, основываясь на материалах Одесского архива. На этой конференции я буду мог сказать и указать друзьям из Украины, что я сделал по теме «Поляки в Одессе». Работа эту начала очень давно, это не моя принципиальная научная работа, но где-то уже, сам даже не помню, где-то в 21-м или в 20-м году первый раз приехал в Одессу, очень хорошо был принят в архиве и начал такую работу, такие исследования. Ну, здесь нашел много материалов. Архивисты в один голос уверяют, несмотря на географические расстояния, история регионов тесно переплетается. Кировоградская область тесно повязана с Одесчиной и тем, что частина нынешней Кировоградщины належала до складу Одесщины. Был период, когда мы были в складе Одесской губернии. Через те Одесу вважаємо своїм старшим братом, бо цього року Кіровоградський архів святкує своє 90-річчя, тобто ми на 5 років молодші. Давня така традиція сотрудничати в місті, тому що це один край, це общая історія, це документи і навіть фонди, розділені між двома архівами. Допустим, такі фонди, які стосуються управління Ніколаєвом і Одеси, 19
человека. Надо начинать вопрос у нас изучать, а потом продолжать изучать его в Одессе. Или наоборот, начинать в Одессе, а продолжать в Николаеве. Поэтому совместной работы очень много. Мы всегда стараемся поддержать друг друга. Мы проводим конференцию. В день открытия международной конференции звучало много пожеланий и поздравлений в адрес одесских архивистов, в том числе и с 95-летним юбилеем. Очень приятно то, что одесские наши коллеги нас пригласили на такое прекрасное торжество, отметить прекрасный юбилей. Он совсем молодой, 95-летие основания Одесского архива. Я приветствую наших коллег, одесситов, с таким прекрасным юбилеем. И хочется пожелать своим коллегам, мы поддерживаем прекрасные взаимоотношения, прекрасные контакты, делимся опытом. Вот эти поездки и дают очень много для нашего творчества, для развития наших совместных проектов, для развития нашей работы, деятельности. Гости международной конференции смогли ознакомиться и с бесценными архивными материалами, представленными на выставках. Перший день осені без урочистостей і зайвого галасу закрили цьогорічний купальний сезон. Рятувальники здали піст, а медпункт закрили. В Чернігів офіційно прийшла осінь. Та не дивлячись на нову сторінку у календарі, охочих продовжити собі літо на пляжі чимало. Красиво пливуть. Хто? Вон та група в полосатих купальниках. Та тепер свої купальники рятувальники радять сховати до наступного сезону, адже з 1 вересня за безпекою чернігівців на воді перестане спостерігати рятувальна група. Та й буйки вже всі зняли. Купальний сезон підійшов до завершення. Сьогодні перше число, і для когось це день знань безпосередньо, але для нас це теж знакова подія. Зокрема, ми сьогодні підбиваємо підсумки купального сезону 2015 року. На наш погляд, пройшлося досить-таки добре. Зі сторони управління житлово-комунального господарства, я можу з певністю сказати, що нарікань будь-яких від мешканців, які б безпосередньо свідчили про нашу недоброякісну або неякісну роботу, не було. В прошлому році дійсно такі зауваження були, однак ми врахували всі ті побажання і зауваження, які були. В цьому році ми максимально намагалися сприяти гарному відпочинку мешканців міста Чернігова та гостей. Купальний сезон цього року, кажуть рятувальники, порівняно з минулим був безпечним. Рятувальні групи відповідально стежили за відпочинком чернігівців. Та все ж не минулося без трагічних випадків. Всі міри предосторожності мы выполняли, но, к сожалению, в этом году утонуло 10 человек. На пляже Золотой берег ни одного человека не утонуло. Оно на реке Десне, это в районе Брянска, утонуло 3 человека. Это гидрокарьер утонули. І в районі лодочної станції. В управлінні ЖКГ кажуть, люди ставились добре до місць відпочинку. Зокрема, інфраструктура міських пляжів не постраждала і збереглася у гарному стані. За якістю води у головній артерії міста постійно спостерігали працівники санепідемслужби. Кажуть, вода була чиста. Доказом цього стала знахідка рятувальників. Під час виймання з води буйків в них знайшли маленьких річкових мешканців – рака та рибу. Символічно на честь закриття їх випустили у воду. Останні вихідні літа в Івано-Франківську були барвистими. В обласному центрі Прикарпаття відбувся кольоровий забіг. Спочатку традиційна розминка, а от потім учасники дійства влаштували перформанс. На головній площі міста кинули у повітря жовто-блакитні фарби. У такому вигляді більше сотні учасників забігу долали 3-кілометрову дистанцію центральними вулицями міста, а супроводжували колону байкери на своїх залізних конях. Для бігунів таке дійство – поєднання корисного з приємним. З одного боку – спорт, а з іншого – обмазати одне одного сухими фарбами – це неабияк весело. Ну, це весело, це здоровий спосіб життя, а кольорове, бо в нас ми живемо всі в сірих буднях, нам потрібно трошки якихось розмаїття, фарб. Хочемо привернути увагу до спорту, не обов'язково до бігу. До любого спорту. Головне не сидіти на дивані і не, як кажуть, втикати в інтернет, а вийти і спілкуватися з друзями, побільше позитиву і хорошого настрою. Тому що це спортивно, модно, молодежно. Просто цікаво провести час з друзями, а не где-нибудь сидіти в пивному заведенні. А дорогою назад учасників забігу, аби їм було ще веселіше, додатково обсипали кольоровою фарбою.
це мені дуже підняло настрій, і я радий, що це піднімає також настрій іншим, не тільки тим, хто бігає, а ще й просто звичайним перехожим, які от бачать, дивляться, що щось веселе відбувається, починають знімати на відео, знаєте, це дуже надихає. Організатори кажуть, саму ідею такого дійства запозичили у спортсменів зі столиці. У такий спосіб хочуть підготуватися до масштабнішого заходу франківського півмарафону, який відбудеться восени. Ми показуємо людям, що готуватися і бігати можна весело, яскраво, це не складно, це не буденність. Можна просто, займаючись здоровим способом життя, проводити класно, весело свій час. Франківський півмарафон запланований на жовтень. Там учасники долатимуть більші дистанції – від 3 до 21 кілометра. На цьому спортивному дійстві організатори очікують побачити понад 2 тисячі людей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402. Виноваты все. Правых нет. Никого не поддерживаю. В этой трагедии. Все-таки, да, наверное, виноваты правые силы. Обидві сторони. І та, і та. Та, що спровокувала, а влада, що не слухає. По-моєму, многие виноваты. І те, хто бросали, может быть, і те, хто хочуть поділитися, і те, хто їх здержують. Власть. Да, собственно говоря, виноваты те, кому это было интересно. Мне так кажется, что вот те, которые именуются свободой, которые не прошли в парламент, у них, естественно, чувство неудовлетворения. Но я никогда не испытывала никаких теплых чувств к людям. Ой, а Фарион, так может быть там и есть порядочные люди, но такие как Фарион, они не просто, они отобьют все. Они говорят, что они патриоты Украины, а на самом деле это не просто не патриоты Украины, то вражины номер один. Я считаю, что это просто, скажем, неудачное совпадение обстоятельств, которые сейчас у нас вот происходит в Верховном Совете, в стране в целом. Вот эти виновники. Ну, потому что на сегодняшний день вы понимаете, что твердой концепции децентрализации у нас нету в этом плане. Она меняется. Это вызывает, по всей видимости, вот эти негативные явления, которые мы сегодня наблюдаем под Верховным Советом и в Верховном Совете в целом. Я думаю, что свобода тягни бок. Потому что занимаются национализмом. Я не знаю, они сильно жесткую политику ведут. И их, наверное, не устраивает то, что их не берут там в парламент. Я считаю, что радикальные партии. Только радикал. Особенно Лешок. Он же вот тут выступал, сколько он нагнетал. Ну и все это спланировано, я думаю, заранее. Я рахую, що це неправильно так рішати проблеми. Треба рішати діалогом. Ну, це ганьба взагалі. Я не знаю, якими там будь-якими, якими благими намірами, якими абсолютно, я не знаю, чим там може воно викликано. Звичайно, що там багато кого і мене не влаштовує той закон, що прийнятий, то скажімо, був, але ж не такими методами. Я особисто був шокований. Я думаю, так само, як і всі. І що би там не було, такого просто не повинно бути біля Верховної Ради України. Це неправильно. Должно бути все демократично. Я думаю, що це провокація, не знаю, чи я, але це негатив. Це, звичайно, трагедія така, яка, ну, не можна навіть сказати про це, але все-таки мені здається, що треба, щоб і Верховний голова Верховної Ради, і уряд, і всі були більш обачні і лояльні, щоб працювали не на себе, а для людей. Я рахую, що таке недопустимо. Таких подій в Україні просто не має бути. Тільки не гранатами, тільки не кулаками і тільки не зброєю треба вирішати питання. Отрицательно отношусь очень, очень некрасиво, нехорошо. Ну, это все зависит. Извините, я скажу то, что думаю. Все от нашего правительства. Плохо. Плохо у нас в стране, очень. На 50% правильно, 50% неправильно. То, что они переборщили, хлопчики, то переборщили. Да, надо было доказать, потому что хватит нас автономии Крыму. Дали? Де Крым? Вот так воно. И вот так бы оця, надо так було писати, щоб
конкретно написано було, що при децентралізації ніяких других виводів, щоб ніхто не робив. А тепер оце гибнуть хлопчики. На мою думку, все винувате правительство. Це неправильно вони діяли. Дуже багато пострадало людей. Дуже. Треба задуматися нашому правительству про народ. Я різко проти такого вираження свого мнення. Ні к чому це було, тому зря мальчики умерли. Можна виражати свою позицію як-то іншими, менш радикальними методами. Як ви думаєте, яке може бути відношення? Незрозуміле і негативне. Тому що коли гинуть люди, це прикро, це неправильно, це погано. Должен бути якийсь порядок, защищеність. І ці демонстрації, вони кем-то ж організовані. Тому я за те, щоб всі були живі і вирішувалися економічні, політичні питання на рівні Ради. Все це робиться перед виборами. Кожен хоче собі набрати балю. І от робить всякі такі провокації на смертях, на крові людей. Хто винен? Ну, наша ситуація, яка в Україні нервує дуже людей, вони вже не знають, як діяти. Як діяти? Ну як діяти? Нас не чують. Люди так вирішили проблеми. Агресивно, як з ними поступають, так вирішуються так проблеми. Влада винна завжди, за все, що виходить в країні, завжди винна влада. Все, що відбувається з нами, тільки влада. Все одне, і ми ж на неї дивимось. Ви знаєте, мені складно відповісти на це. По-моєму, обі сторони винуваті. Складно відповісти на цей питання, чесно говоря. Ну, це дуже трудно сказати, але, скоріше всього, все-таки свобода. Що це їх вина, що вони спробували? Думаю, що так. Да. Извините, я не берусь комментировать, не хочу. По событиям я не знаю. В событиях кто... под Верховной Радой, когда вот это я вот... Я события вот это, вот сейчас пенсионное, пенсии не будут давать. Туда пошли, сделали, теперь сюда пенсионы сдать. Теперь с пенсионного пойдите туда. Теперь оттуда опять пенсионно примут, не примут. А там руководители наши миллиарды гребут, пожалуйста. Ну, я в Киеве не был, поэтому не знаю. А в прессе не читали? Ну, мне это не интересно. Вы не хотелось отвечать. Вы знаете, я не слишком хорошо информацию знаю. Мы не знаем. Ну, я не знаю, что сказать. Все, там все виноваты. Трудно ответить на вопрос. Спорный. Виноваты все. И в первую очередь, конечно, власть. Правоохранительные органы не досмотрели. Это их не вина в первую очередь. О том, что они должны предупредить были. А руководство не допустить. Нет, я не хочу на эту тему вообще разговаривать. Считаю, что это преступление, оно непростительное. Непростительное. Кто в этом виноват? Виноваты, конечно, начальники. Кто там начальник, тот виноват. Спровоцировали и «Свобода», и радикалы. Потому что они постоянно везде об этом говорили и неоднократно говорили, что они выведут людей к Верховной Раде, что и было сделано. Ну, а кто уже дальше все это организовал, конечно, пусть правоохранительные органы разбираются. Но так не должно быть. Были просчеты, поэтому надо было, конечно, продумать все вот до мелочей, что не было сделано. Нужно было подключить, может быть, аналитиков, политологов, чтобы этот вопрос, который должен был рассматриваться в Верховной Раде, обсудить со всех сторон. И рассмотреть возможные последствия, что сделано не было. Оно как-то поговорили, что будет рассматриваться, а никаких действий, никаких мер, кроме как выставить правоохранительные органы, ребят выставить перед Верховной Радой, ничего ж не было предпринято. Вот здесь, конечно, большой просчет правительства. Думаю, что тут без Путина не обошлось. Я не думаю, чтобы в «Свободе» были настолько глупые люди, чтобы, ну, спровоцировать себя так. Так что, наверное, какой-то террорист, я думаю, там не один был с путинской стороны. Это он так и сделал.
Может быть, какая-то доля. Есть, конечно, вины правительства, служб, спецслужб. Но я думаю, еще, видите, наша страна формируется только. Поэтому не все сейчас нельзя осмотреть. Порошенко. Ну, не следили. Надо думать наперед. Надо было как-то подготовиться к этому. Янукович. Потому что грабительское отношение к стране привело, как говорится, к революции и последующим, как говорится, событиям, которые произошли в стране. Невиноватых нет, потому что так, как мы сейчас живем, правительство виновато и то, предыдущее и настоящее. Без комментариев. Сама власть виновата. А в чем, скажите, вот как вы думаете? Ну, не могут порядок навести. Наверное, больше выходить к людям, вот так, к народу выходить, объяснять, говорить, почему, что и как. А если вот так вот говорить... По телевидению говорят одно, делают другое, там, а когда с народом ближе, тогда будет более честно и более справедливо. Я думаю, что это провокации. Сейчас по всей стране проходят провокации, буквально в каждом городе, поэтому неудивительно. Есть люди, которые заинтересованы в продолжении войны, я думаю, что эти же и создают такие провокации. Только Москва может такое делать. Или наши по заказу Москвы. Я вважаю, що це просто провокація. Не теракт, просто провокація. Да, то, що людей багато загинуло, це як побічний результат цього. Безлад в Україні, щоб це не віра людей була, щоб це ми з вами просто переживали. Це дуже плохо, оскільки нарушають правопорядок, а против людей, которые охраняют. Есть охранников и правопорядка. То есть, если люди хотят нормального порядка в стране, то не нужно такого делать. Ой, це важко сказати. Там можливо і провокації, можливо, що завгодно. Думаємо, що влада. Ми що довели народ до такого стану бутівного. Політики більш цього в цьому являються ініціаторами. Це ж політики наші, хто може сказати. Не можуть поділити владу, якщо. Це зібрали спеціально ці ж самі опозиціонери, які хочуть дестабілізувати іменно обстановку в даний час цієї Конституції. І взагалі під цією Конституцією щось таке, одні тягнуть право, другі вліво. Давно треба розпускати їх.